Вітаю. Так, перед вами батарейка. Я покажу, яку я виготовив у 2015 році. Осінню буде 5 років. От я її виготовив і забув про неї, вона пролежала. Я вирішив перевірити, як вона працює. Я взяв от цих два електроди, дроти алюмінієві, щоб не було додаткової гальванічної пари, тому що якщо я візьму ці мідні провода, то напруга буде більше. Ось один контакт, ось другий. Зараз тут на піввольта. Бачите, більше піввольта. Тепер я включу на 2,5. Ну, 1 вольт у нас на четверки буде. Як бачите, біля 2 вольт. Ой, біля 1 вольта. Досить непогано. Все працює. 5 років пройшло. Тепер подивимося, що тут за корозія. Я перед вами її розберу. Це з банки пивної банки, фольга. Тут я її обпалив. Це трубка, пластмас і обмазка. Мідь. От мідь і вугілля. Отак вона з цього зроблена. Ніякої, як бачите, корозії нема. За 5 років вона пролежала. Ну, як сказати, вона не була така волога. І я її деякий час використовував для експериментів. А потім положив так. Алюміній витримав більше корозії саме в мій.